подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Місце зустрічі змінити можна. Де, коли та в якому форматі дебатуватимуть кандидати в президенти і які шанси, що диспут взагалі відбудеться. З ним прощаються, а він не йде. Одеський губернатор відмовився виконувати указ президента про своє відсторонення. На якій підставі? 300 вандалів. Футбольні фани зі Львова майже вщент розтрощили вагони потягу, в якому їхали. Чому поліція не втрутилася? Дихати подано. Машиною, яка забруднює повітря, відтепер можна в'їхати в центр Лондона лише за гроші. Які розцінки? Мовний закон знову на порядку денному парламенту. У вівторок нардепи розпочнуть роботу саме з цього документу. Над чим іще працюватимуть обранці поточного тижня, в сюжеті Ксенії Барвіненко. 862 поправки і фініш. У Верховній Раді роботу почнуть із розгляду мовного закону. Про це заявила перший віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. За її словами, одразу після законопроекту про забезпечення функціонування української мови як державної, депутати візьмуться за новий проект закону про відповідальність за незаконне збагачення. Що стосується планів, я дуже рада, що сьогодні був консенсус багатьох виступаючих з різних фракцій, які чітко заявили, що відразу після закінчення розгляду закону про функціонування державної мови, нагадаю, нам залишилося близько 800 поправок ще, ми маємо перейти до повернення в кримінальний кодекс статті про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Утім, схоже, нардепів більше цікавив другий тур виборів, ніж мовні, а тим більше антикорупційні закони. Позафракційний нардеп Віталій Купрій, мало не зірвавши погоджувальне засідання, заявив про створення в парламенті міжфракційного об'єднання на підтримку кандидата в президенти, щоб, як він заявив, уникнути фальсифікацій. Сфальшує результати виборів. Шановні колеги, зараз тут 95-й квартал, а Верховна Рада України. Та й лідери фракції більше дякували за голосування на виборах та розмірковували про дебати кандидатів, ніж говорили про плани парламенту. Щиро дякую кожному громадянину, хто прийшов на виборчу дільницю і висловив свою позицію незалежно від політичних вподобань. Це і є втіленням демократичних цінностей на практиці. Окремо висловлюю подяку українським виборцям за кордоном, які турбуються за долю вітчизни і роблять свій вагомий внесок для утвердження демократії в Україні. Народний фронт вимагає від кандидатів і політичних сил відповідальності. По-перше, припиніть розкручувати маховик ненависті. Поважайте вибір громадян, навіть якщо цей вибір емоційний і протестний. По-друге, вимагаємо від обох кандидатів серйозності і змістовної дискусії. Вибори президента – це не гра і не шоу. Інші ж фракції пропонували ухвалити законопроекти, які б дозволили контролювати роботу майбутнього президента, в тому числі й оголосити йому імпічмент. Прийняти невідкладно ті закони, які зможуть прибрати безконтрольність будь-якого президента, який би не був обраний. Нам потрібно прийняти в першу чергу закон про тимчасові слідчі комісії, щоб в руках парламенту був інструмент контролю за корупцією будь-якого президента або силових структур. Нам треба негайно прийняти зміни до Конституції про скасування недоторканності з усіх – з депутатів, з суддів, з президента. Закон про президента несе про відповідальності конкретні, що він має робити, про координацію його влади з виконавчою владою країни, Кабінетом міністрів, а не дублюватися, і відповідальності. Не тільки імпічмент, але імпічмент в тому числі. Відповідальність президента здавати аналізи, і щоб ми з вами знали висліди цих аналізів. Утім, надії на те, що цього тижня дійдуть хоча б до однієї з десятків пропозицій парламентарів, майже немає. Депутати впевнені, процес розгляду поправок до мовного закону може тривати ще кілька пленарних тижнів. Тож на результати роботи парламенту можна очікувати в найкращому випадку після другого туру виборів. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Геннадій Анікеєнко. Подробиці телеканал «Інтер».
Парламент, обраний у часи загострення воєнного конфлікту, повністю вичерпав себе. На цьому наполягає засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. За його словами, більш як 4 роки Верховна Рада працювала задля інтересів чинного президента. Але тепер необхідно перезавантажити парламентський склад, бо народні обранці нарешті мають лобіювати вимоги не політиків, а пересічних українців. Сьогодні офіційно розпочався агітаційний період другого туру президентських виборів. Усі, хто має намір прийти на виборчі дільниці, повинні перевірити себе у списках. Навіть ті, хто голосував у першому турі. Про це повідомляють у ЦВК та Комітеті виборців України. Там нагадали правила для зміни місця голосування. Для цього потрібно подати відповідну заяву до органів державного реєстру не пізніше, як за 5 діб до дня волевиявлення. А напередодні ЦВК офіційно оголосила результати першого туру. Володимир Зеленський та Петро Порошенко пройшли у другий тур, який відбудеться 21 квітня. Його результати Центрвиборчком має оголосити до 1 травня. Другий тур голосування вже близько. Втім, претенденти на головну посаду в країні ніяк не визначаться з місцем та датою зустрічі. Нагадаю, 3 квітня Володимир Зеленський викликав свого опонента Петра Порошенка на дебати на НСК «Олімпійський». А також зажадав, аби перед зустрічю обидва кандидати здали аналізи. Порошенко прийняв виклик і на пропозицію пристав. Отже, 5 числа обидва кандидати відвідали медлабораторії. Кожен ту, яку сам обрав. Нині ж тривають суперечки навколо майбутніх дебатів. Учора ввечері Порошенко запросив свого візаві провести дискусію на Олімпійському, але в інший день, 14 квітня. Володимир Зеленський з відповіддю не забарився, що заявив, як реагує суспільний мовник, котрий зазвичай організовує дискусії, та який кошторис висунув для влаштування дебатів на арені, розкаже Юлія Жешко. Кандидат у президенти України Володимир Зеленський виклав нове відеозвернення в соцмережі. Він заявив, що готовий провести дебати з Петром Порошенко саме 19 квітня на НСК «Олімпійський». Утім, звернувся Зеленський радше не до свого опонента, а до прихильників. 19 квітня на НСК «Олімпійський» відбудуться мої дебати з Порошенко, де я зможу йому поставити будь-яке питання. Наприклад, коли почнуться посадки? Чому Свинарчуки не за ґратами? А я думаю, що у народу України за 5 років дуже багато питань до Порошенко, які ви не можете йому поставити, але я можу від вашого імені. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, яке питання саме ти хочеш поставити Порошенко. Питання щодо організації дебатів керівники суспільного мовника мали обговорити з представниками штабу Зеленського. Зустріч призначили в телестудії, де зазвичай і проводяться дебати. Найбільш спірні моменти – місце, час та ціна такої дискусії. Голова НСТУ Зура Баласанія наполягав. Є закон про вибори та постанова ЦВК, які регулюють ці питання. І додав, якщо команда Зеленського хоче провести дебати на стадіоні 19 квітня, то це не справа мовника. Не ми є регуляторами цього закону, закон прописаний, так само, як і постанова ЦВК. Якщо ви зможете змінити з обох боків, наскільки я знаю, хоча я не юрист, але знаю точно, що якщо обидва штаба звернуться до ЦВК, і воно щось там таке зробить і змінить постанову, можливо. Єдине, що ви претендуєте саме на той час, в якому. Тоді от саме це робить дебати, як такі неможливими, але будь-яке шоу, будь ласка, мається на увазі будь-які політичні агітації. Йдеться про проміжок часу із 19 години до 21 в останню п'ятницю перед голосуванням. І суспільний мовник наполягає, дебати мають пройти саме в його студії. Натомість у штабі Зеленського наголошують, у разі проведення дебатів на стадіоні держбюджет не втратить ані копійки. У нас дуже проста юридична позиція. Согласно закону, теледебаты могут быть двух видов. Теледебаты, которые осуществляются за счет средств государственного бюджета, и теледебаты, которые происходят за счет средств и избирательных фондов кандидатов. По нашему мнению, сейчас такое время, что использовать средства государственного бюджета Украины не совсем целесообразно. Поэтому мы предлагаем провести такие дебаты за счет средств избирательных фондов кандидатов, конкретно на стадионе Олимпийском. Почему в пятницу? Потому что, в принципе, это последний день перед днем тишины. О
Останнє і чи не найголовніше питання – ціна. Зазвичай на передвиборчі дебати в студії Суспільного держава виділяє 5 мільйонів гривень із держбюджету. А от дебати на стадіоні за підрахунками голови НСТУ коштуватимуть від 500 тисяч доларів до мільйона. Щодо таких підрахунків у штабі Зеленського мають деякі питання. І хоча жодних домовленостей сьогодні не досягли, в одному все ж таки зійшлись. Якщо кандидати візьмуть витрати на себе, це влаштує всіх. Юлія Жешко та Юрій Романюк. Подробиці. Телеканал «Інтер». За проведення дебатів на НСК «Олімпійський» мають платити обидва кандидати зі своїх виборчих фондів. Про це заявили в штабі Петра Порошенка. Там закликали Володимира Зеленського сплатити за оренду стадіону навпіл. Окрім того, у штабі згодні на дві дати – 14 та 19 квітня. Перша – проведення дебатів на Олімпійському, як і пропонував Зеленський, а от друга – за законом на платформі суспільного мовлення. Втім, 19-го на стадіоні зустріч теж можлива, якщо не збігається в часі з дискусією в телестудії. Дебати на Олімпійському можуть бути тільки в тому випадку, якщо друга сторона прийде на дебати 14 квітня. Запрошення Порошенка залишається в силі, і ми вважаємо, що Зеленський повинен прийти на дебати 14 квітня. Але при цьому ми не відмовляємося і від дебатів 19 квітня. Ми вважаємо цю дату ключовою, тому що це вже тиждень до завершення кампанії, і суспільство має право не просто почути позиції кандидатів, а обговорити, обміркувати і мати достатній запас часу, щоб прийняти рішення. Не виключено, що Порошенко зможе прийти 19 квітня і на НСК «Олімпійський», але тільки в той час, в який він буде вільний від виконання тих обов'язків, які на нього, як на кандидата в президенти, покладає закон про вибори президента. Закон, ще раз наголошую, вимагає обов'язкових дебатів на суспільному телебаченні. І сьогодні ж штаб Володимира Зеленського звернувся до МВС з проханням забезпечити кандидата держохороною. Про це повідомив радник голови Міністерства внутрішніх справ Іван Варченко. Бурхливі події на Одещині. Петро Порошенко відсторонений від посади тамтешнього губернатора Максима Степанова, але той указ президента відмовляється визнавати легітимним. Що відомо про посадовця бунтаря? Далі в нашому матеріалі. Посаду одеського губернатора Максим Степанов отримав у січні 2017-го. Тоді крісло керівника обладміністрації спорожніло після Михайла Саакашвілі. Степанов виграв відкритий конкурс і став головою області. До того чиновник очолював держпідприємство з виготовлення бланків для документів. Сьогодні на брифінгу Максим Степанов заявив, що у п'ятницю під час візиту в Одесу Петро Порошенко запропонував йому написати заяву про звільнення. Але він відмовився, мовляв, немає такого бажання. Уже в понеділок на сайті президента з'явився указ про відсторонення Максима Степанова від виконання обов'язків губернатора. Сам чиновник вважає документ незаконним, адже за процедурою з відповідним поданням до глави держави спочатку мав звернутися Кабмін. Призначає та звільняє голів обласних державних адміністрацій президент України за поданням Кабінету міністрів України. Крапка. Було б дуже дивно та нечесно перед громадою Одещини ще вчора говорити про наші проекти в інфраструктурні, проекти в медицині, проекти в освіті, а потім написати заяву. Своїм наступним указом Петро Порошенко доручив виконувати обов'язки голови облдержадміністрації Сергію Паращенку, який обіймав посаду першого заступника губернатора. Можливо, вже в середу уряд звернеться до президента з проханням звільнити Максима Степанова, а поки що в Одеській обласній адміністрації панує двовладдя. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер». На Одещині на отримані хабара заскочили прокурора Білгород-Дністровської місцевої прокуратури. За даними слідства, він отримав 10 тисяч доларів. За ці гроші мав допомогти громадянину, який перебуває під вартою, змінити запобіжний захід, а саме випустити із СІЗО під домашній арешт. А ще з'ясувалося, що прокурор був ватажком угруповання, яке тривалий час промишляло квартирними аферами і не раз допомагав своїм поплічникам вирішувати різні питання. Під час обшуків у помешканні зловмисників знайшли великий арсенал зброї. Виявлені і реактивні протитанкові гранати, протилові шашки, запали ручних гранат, електродетонатори та інше небезпечне зброя. Для чого вони це мали використовувати, ми обов'язково з'ясуємо.
Власника «Агроінвестгруп» Миколу Кучеренка та його сина Віталія оголошено в розшук. Про це йдеться на сайті МВС. Зазначено, що суд дозволив затримати їх з метою приводу. Обох підозрюють у привласненні та розтраті чужого майна. Їм загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. Нагадаю, група компанії «Агроінвестгруп» припинила розраховуватися з кредиторами, а власники та керівництво – переховуються. За попередніми оцінками, їх борги оцінюють у 70 мільйонів доларів. Один загиблий, двоє поранених. Такі втрати у лавах українських військових сьогодні на передовій. Бойовики 8 разів відкривали вогонь по позиціях захисників у половині випадків із забороненої зброї. Обстрілюють на всіх напрямках. Про ситуацію на півдні Донеччини розкаже Ігор Левинок. Донеччина, ділянка фронту на Приазов'ї. Неподалік окуповане селище Пікузи, колишнє Комінтернове. На цьому рубежі закріпилися наші десантники. Розповідають, ворог трохи принишк. Великі калібри мовчать, навіть стрілецька зброя не торохтить. А наші бійці жартують, напередодні провели вдалу операцію. Спалили бліндаж бойовиків. Таким чином змусили найманців до миру. Вони спочатку спробували погасити, ми їм дали, і вони вже до нього і не підходили. Вони тут стоять третій рік без виходу на ротацію. То я так і думаю, що вони вже втомилися. Або повністю деморалізовані. Кожен тиждень, кожен місяць у них втрати по 2-3 чоловіки. Хлопці розповідають, ворожі снайпери, ось кого треба стерегтися. Працюють цілодобово і без вихідних. Снайперы работают подготовленные, это чувствуется. То есть, ну, а пулеметы? Пулеметчики работают хаотично, скажем так. Військовики кажуть, будь-який рух на позиції привертає увагу ворожих стрільців. Підвести харчі – справжня проблема. Кулі летять навіть у водовози. Наші грузові Урали не могли пройти, нам було ці продукти підвозити більш мощно. Яким-то транспортним средством задействовали БТР. А отримали обстріл. Один, второй, третий раз. Ребятам очень сложно было до позиции доносить продукты, воду, те же дрова, потому что в тяжелых условиях, как бы там ни было, тут не мед. Та хлопці не нарікають. Кажуть, війна війною. У супротивника справи значно гірші. Досить багато в них втрат. Мало бажаючих, хто хоче служити. Така ситуація, яка була в 2014-2015 році, те, що багато їхало найманців з Російської Федерації та з інших країн СНГ, в них вже немає такого панувального нашестя. В основному в них або мобілізують, або способами пропаганди заставляють служити населення з ДНР, ЛНР. А вже на іншій позиції бійці розповідають, обстріли та ворожі кулі їх не спиняють у боротьбі за Україну. У Сергія поцілив снайпер. Поранення серйозне та в шпиталі витримав тільки 2 тижні. Повернувся на передову. Попав в щоку, виходить, і через шею вийшов. Ну, десь там 2 міліметри не хотіло до артерії. І прийшлось говорити врачу, щоб мене виписав побыстрее, тому що якщо я не випишу, то я прийду в СЗЧ, просто що убіжу. І він мене виписав, виходить, на 10 днів. Ну, 10 днів я виписався раніше з раненням, тому що тут мої друзі, тут командир. Із Донецької області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер». У нову сесію з давніми проблемами у ПАРЕ почався черговий сесійний тиждень. Першого дня ще більше закрутилася інтрига довкола повернення російської делегації. Проросійські лобісти домоглися дебатів щодо резолюції про зміну санкційних правил. Подробиці від Ірини Іванової. Про ймовірне повернення російської делегації в ПАРЄ говорять давно. Вона перебуває під санкціями від 2014 року через анексію Криму та події на Донбасі. Москва бойкотує засідання і не платить внесків у Раду Європи. Тож ризикує вже цьогоріч покинути організацію. Напередодні на закритому засіданні Європейської народної партії обговорювали можливу зміну повноважень депутатів асамблеї в контексті запровадження санкцій. За виступили представники Німеччини та Нідерландів. Не минулося без скандалу. Вчора представники Німеччини висловились брутальними лайками в бік української делегації. Більше того, була ненормативна лексика. І таке вперше взагалі хтось почув в спілкуванні з делегатами ПАРЄ. Німці були роздратовані те, що їх не підтримали, і вони були ображені тим, що українці саме очолили цей рух протистояння з ними.
Вранці бюро ПАРЄ вирішило провести на цій сесії термінові дебати щодо зміни повноважень депутатів. Пропозицію винесли на розгляд сесійної зали. Це велика перевага, що ми можемо провести термінові дебати. Ми вже не раз порушували це питання, тому я раджу всім підтримати його розгляд в асамблеї. Проведення термінових дебатів підтримали 2/3 присутніх. Проект резолюції, до слова, вже готовий. Його назва максимально нейтральна. Роль і місія парламентської асамблеї – головні виклики для майбутнього. І стосується він, на перший погляд, звичайних процедурних змін. Тут жодне слово про Росію немає. Тут взагалі слова «Росія» немає. Тут лише можуть бути імплементовані речі, яких хоче Росія від асамблеї. І от тут якраз зовсім інша ситуація. У випадку, якщо цей репорт ухвалюється в цьому вигляді, це знижує роль парламентарів в асамблеї. Кулуарні переговори тривають, тож під питанням, чи підтримує асамблея цю резолюцію. І якщо так, то з якими поправками? Над ними вже працює українська делегація. Питання розглядатимуть у середу по обіді. Найважливіше – це знайти отой таку золоту середину, коли б ми могли якось ситуацію хоч якось виправити, але в той же час отримати підтримку в залі. Також на сесії депутати розглянуть ще одне болюче питання – боротьбу з відмиванням грошей і причетність до брудних фінансових махінацій деяких членів ПАРЄ. Із Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Подробиці – телеканал «Інтер». У Європарламенті розкритикували ухвалу Світової організації торгівлі щодо України. Нагадаю, наприкінці минулого тижня суд визнала виправданим рішення Росії обмежити транзит українських товарів своєю територією до Середньої Азії. На своїй сторінці в Твіттері євродепутат Ребекка Хармс назвала суд у справі корумпованим і додала, що таким рішенням суд підтримує агресію проти України. Ефективне управління держборгом стабілізує українську економіку. У цьому переконаний Володимир Гройсман. Сьогодні прем'єр провів засідання стратегічного комітету уряду і наголосив, що розвиток країни стримують надмірні запозичення, які накопичилися в період із 2008 по 2013 роки. Також голова уряду запевнив у планах його команди зробити так, аби частка боргу щодо ВВП знижувалася. Ми тут є затиснуті цим державним боргом, який не ми з вами брали, але нам потрібно його обслуговувати і нам потрібно його віддавати. Але моя стратегія полягає в тому, що ми маємо розрахуватись з боргами, які, я наголошую, не ми брали, і всі вивільнені ресурси ми маємо направляти на покращення якості життя людей в Україні. Розвиток морської сфери і авіаційної. Це є надзвичайно важливим для того, щоб наша економіка зростала і ми могли пропонувати дуже якісні послуги щодо морської галузі, щодо повітряної галузі. Нове законодавство у сфері роботи профспілок може повністю зруйнувати функціонування молодіжних та студентських профорганізацій в Україні. Про це заявив очільник парламентського комітету з питань соцполітики Сергій Каплін. Нардеп зустрівся з представниками студентських профспілок з усієї України. Під час засідання вирішили створити при соцкомітеті окрему палату, де навчатимуть молодь організовувати роботу об'єднань та захищати права людини. Ми зберемо їх всіх з усієї країни. Це наша справжня золота інтелектуальна молодь, яка завтра буде очолювати профспілки в Україні. І ми зробимо все абсолютно, щоб навчити їх, ми зробимо все, щоб їх об'єднати, щоб їх в усіх абсолютно відношеннях підтримати, і щоб завтра країна прокинулася з абсолютно новим профспілковим середовищем, де ці молоді люди будуть уже навчені боротися за людину праці, де ці молоді люди будуть навчені опиратися владі, коли влада наступає на горло простих українців. Польські вчителі вийшли на загальнонаціональний протест. Скільки він триватиме, не повідомили. Освітяни не вдоволені низькою зарплатою. Вона наразі становить близько 900 євро, менше за середню в країні. Профспілки вимагають підвищити оклад на третину. Натомість уряд пропонує збільшувати зарплату поступово, але щоб при цьому зростало і навантаження. Переговори тривали весь минулий тиждень. Домовитися вдалося з однією з двох профспілок. Решта вчителів запевняють, не вийдуть на роботу, доки їхні вимоги не виконають. Сподіваємося, нам вдасться відстояти своє, попри всі перешкоди. Так було завжди. І вся та ненависть, яку виливають в інтернеті, доводить, що люди не розуміють, яка то складна робота вчителя.
Право на доступне житло чи соціалізм? У Німеччині дискутують, як стримати зростання цін на оренду квартир. Серед пропозицій є і радикальне відчуження житлового фонду у великих концернів, які працюють із нерухомістю. Тетяна Лугунова продовжить. Черга біля під'їзду, штурханина на сходах, а до самої квартири запускають невеликими групами. 80 квадратних метрів у престижному районі за 1000 євро на місяць. Доволі вигідна пропозиція, як для Берліна. Щоб винаймати житло, потрібно не лише мати бажання та гроші, а й обійти з десяток конкурентів. Житла, яке можна орендувати за більш-менш прийнятні гроші, мало не тільки в Берліні, але й в інших мегаполісах країни. І пошук квартири більше нагадує змагання на конкурсній основі. Аби претендувати на участь, потрібно зібрати цілий перелік документів. Довести, що добре заробляєш, не маєш поганої кредитної історії і не ризикуєш найближчим часом втратити роботу. Найкращого претендента на квартиру обирає орендодавець. Знизити ціни на оренду та зробити житло доступнішим вимагають активісти руху за відчуження житлового фонду великих концернів, що займаються нерухомістю. Вони пропонують змусити компанії, у власності яких понад 3000 квартир, продати їх муніципальній владі. Ініціативу відразу підтримали і ліві політичні сили. Мобілізація проти божевільних цін на оренду житла вже набула загальнонаціонального масштабу. І наші акції – це сигнал. Усюди, де орендодавці керуватимуться принципом «головне прибуток, а люди – ніщо», лунатимуть заклики до відчуження майна. Представники керівних партій пропонують інший варіант – більше будувати. За найближчі роки ми повинні збільшити кількість будівництва квартир, щоб люди мали гідне та доступне житло в тих районах, де вони працюють, а їхні діти ходять до школи. І мені дуже шкода, що почалася ця дискусія про відчуження майна. Я можу уявити це як виняток, а не як правило. У власника теж мають бути гарантії. Невдоволені цінами на житло німці прагнуть, щоб їхню пропозицію розглянув Бундестаг. Для цього потрібно, щоб звернення підписали 20 тисяч людей. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Українців до Ізраїлю не пускають, аби запобігти нелегальній імміграції та працевлаштуванню. Так пояснили журналістам у посольстві Ізраїлю в Україні. Скільки наших громадян не змогли в'їхати до Ізраїлю, поки що невідомо. В амбасаді зазначили, що зверталися з таким запитом до ізраїльського МЗС, але відповіді ще не отримали. Раніше ЗМІ повідомляли, що до 23 березня на територію Ізраїлю не пустили 900 людей із України. Навічне позбавлення волі. Такий вирок отримав Олександр Пугачов за вбивство двох поліцейських. Трагедія сталася у Дніпрі у вересні 2016-го. Патрульні зупинили колишнього бійця батальйону «Торнадо» Пугачова за порушення правил дорожнього руху. Коли почали перевіряти документи, той відкрив вогонь. Слухання у цій справі тривали 2,5 роки. І от сьогодні оголосили вирок. Суддя читав його 2 години. Окрім довічного ув'язнення із конфіскацією майна, Пугачов має сплатити 3 мільйони гривень моральної шкоди родичам загиблих та 24 тисячі за збитки патрульній поліції. Трагедія на одному із львівських звалищ. Непотребом засипало 3 людей, 2 вдалося дістати живими, 1 чоловік загинув. Христина Гашенко розкаже більше. Місцеві жителі розповідають, трагедія сталася, коли на полігоні тривали роботи. За моєю спиною стоять екскаватори. Один із екскаваторів, я не знаю, який, робив якісь будівельні роботи, там викопав яму. І яма невеликої, скажімо, глибини була до 2 метрів, може трошки більше. Туди, в цю яму, зайшли 3, а можливо і 4 людини, які пробували щось робити. Може, вибирали метал, може, сортували якесь сміття. Під час цієї роботи обвалився ґрунт і просипав всіх 4 людей. Нині ж на місці, де загинув чоловік, жодної ями, лише сліди від техніки. Ми вважаємо, що це сліди від трактора. Місце злочину знаходиться 50 метрів звідси, от за тим посортованим вже сміттям, яке сортують цигани. Місце злочину в тій хвилині є засипано вирівняним трактором. Про те, що яма все ж була, розповідають самі роми. Кажуть, її вирили екскаватори місцевого підприємства. А роми в тих ямах вирішили позбирати сміття. Трьох. А його вже засипали, на нього саме більше було. Або там скала велика була, і вона його прикопчала. Ще метр на звірка впала глина. Після інциденту на сміттєзвалищі не працює жодна техніка. Охоронець полігона, говорити з журналістами, відмовляється. Не знімайте, вийдіть туди, не знімайте. Ми зараз обідаємо, дайте спокій.
Трагедії б не сталося, якби довкола полігона була огорожа. Щоправда, за паперами вона є, кажуть місцеві мешканці. Як можна возити сміття без огорожі, без охорони праці, без всіх? Ви бачите, що тут є? Тут є відведена земельна ділянка. Все, на тому кінець, ні санітарних норм нема. І навіть по охороні праці, як можуть люди під час роботи стояти там? За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство з позначкою «нещасний випадок». На даний час встановлюються усі обставини події, призначені експертизи. У міській раді Самбора трагедію на полігоні прокоментувати нам поки що не змогли. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури звинувачують у блокуванні судів. Уже третій рік САП намагається довести нецільове використання інвестиційних коштів на Запорізькому титано-магнієвому комбінаті. Судове слухання, здавалося б, добігає кінця, однак прокуратура вже вдруге зриває дебати. Після повної зупинки виробництва у 94-му Запорізький титано-магнієвий комбінат нині набирає обертів. У 2013-му, коли керівником став Володимир Сивак, підприємство отримало перші інвестиції – 110 мільйонів доларів. Частину коштів спрямували на погашення заборгованості за кредитами, частину – на модернізацію. Це дозволило комбінату наростити виробництво, кажуть працівники. За неповних 6 років підприємство отримало 480 мільйонів гривень чистого прибутку. Відрахувало в державний бюджет близько мільярда гривень. Комбінат вийшов на міжнародний ринок збуту продукції. І сьогодні тут чи не найбільші зарплати в Запоріжжі серед промисловців. Хочеться відмітити дії інвестора, що в такий складний час для всієї країни в цілому ми все-таки ще знаходимося на плаву. Людям регулярно виплачується заробітна плата. В принципі, всі обов'язки, які адміністрація і правком взяли на себе непосередньо, вони виконуються. Робота з людьми ведеться. Однак комбінат знову на межі зупинки, кажуть на підприємстві. У 2016-му спеціалізована антикорупційна прокуратура звинуватила керівника в нецільовому використанні грошей. Але довести це, за словами адвокатів, прокурори не можуть, оскільки прокуратура так і не знайшла доказової бази. Встановлено наявними доказами про те, що підприємство мало право розпоряджатися відповідними коштами. Підприємство діяло законно. Всі кошти, які були перераховані, були спрямовані на погашення відповідної заборгованості. Ті судово-економічні експертизи, які були долучені як стороною обвинувачення, так і стороною захисту, чітко вказують на те, що збитки підприємства не заподіяно, потерпіло в кримінальному провадженні немає, тому не зовсім зрозуміло, на чому наразі ґрунтуються повністю обвинувачені сторони. До того ж, переконані захисники, у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі всіляко намагалися затягнути розгляд справи в суді. Двічі робили відвід суддів, двічі їм відмовляли. Прокурори САП навіть отримали від суду скаргу на незаконні дії. Тепер вже 7 місяців представники САП ігнорують виклики і не з'являються на слуханнях. Не було їх на дебатах і сьогодні. Надійшла заява, підписана заступником генерального прокурора, керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури Холодницьким, на 4 аркушах надсудного змісту, якщо вкратце, про те, що недостатньо часу для підготовки до судових дебатів у зв'язку із великою кількістю матеріалів, необхідних для опрацювання та підготовки до дебатів. Є посилання на статтю 2, 7, 22, 28, 364 Кримінально-процесуального кодексу України. Цей процес, він вже викликає реальну посмішку, тому що якщо подивитися на ті анонси і брифінги, що робить спеціалізована антикорупційна прокуратура, коли кожного разу дорікає, що суди затягують процеси, сьогодні ми бачимо зовсім зворотню картину. Коли саме з вини спеціалізованої антикорупційної прокуратури, саме з вини керівника цієї прокуратури і окремих прокурорів, затягується розгляд судового провадження. Це робиться, на мій погляд, з єдиною метою, аби дочекатися роботи антикорупційного суду і фактично заблокувати хід процесу у судах, в яких зараз ці справи розглядаються. Адвокати запевняють, така поведінка представників антикорупційної прокуратури незаконна, але без їхньої участі проводити дебати суд не може. Тож сьогодні слухання знову перенесли. Утретє. Наступне засідання має відбутися 16 квітня. Представники захисту все ж сподіваються побачити прокурорів САПу в залі суду, аби поставити крапку у судовій тяганині, яка триває вже 3 роки. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя.
В онкохворої рівнянки шахраї вкрали кошти, зібрані на лікування. З карткового рахунку поцупили майже 200 тисяч гривень. На дорогі препарати гроші жінці переказували усі небайдужі. Як вдалося забрати таку величезну суму та як уберегтися від аферистів, розкажуть наші кореспонденти. Назофарингеальна карцинома. Ось рак носоглотки, четверта стадія. Я тоді пройшла лікування, в мене було 6 циклів хімії і 33 курси променевої терапії. 29-річна рівнянка Аліна бореться з раком понад рік. Спочатку, каже жінка, лікувалася власним коштом, але нещодавно стався рецидив, були потрібні дорогі препарати. Тож кошти збирали через соцмережі. Вдалося пройти один курс лікування. Медики кажуть, що пухлина в Аліни неоперабельна, тому рекомендували дорогий препарат, який дає шанси на життя. Це препарат, ну скажімо так, останнього покоління, це моноклональні антитіла. Препарат не входить в національний перелік для закупівлі за бюджетні кошти, тому, на жаль, за бюджетні кошти його закупити неможливо. Але сталося непередбачуване. Всі пожертви жінки виманили шахраї. Вони зателефонували і назвалися працівниками банку. Сказали, що мої карти заблоковані, щоб їх розблокувати, треба обнулити їх. Сказали, що будемо це все робити через начальника Дніпровського відділення. Там в мене в кошику, в інтернет-банкінгу, вони створили платіж на певну особу. Сказали, що це на директора відділення. Ось, хочу сказати, що пін-код, там, часовий код, вони мене не питали. Ну, бо я знаю, що таке не мають права питати банківські працівники. Одразу після дзвінка з картки жінки зникли всі гроші. 184 тисячі 500 гривень. Аліна зізнається, зрозуміла, що її ошукали лише коли сама зателефонувала в банк. Важко було в це повірити, що такі люди є, шахраї, що скільки добрих людей наскидали ці гроші дійсно. І ось так за декілька годин, можна сказати, дві людини їх просто зняли. У поліції розпочали розслідування за фактом шахрайства. По гарячих слідах злодіїв спіймати не вдалося. Правоохоронці кажуть, шахраї останнім часом надто активізувалися. Тож радять взагалі не спілкуватися телефоном з людьми, які називаються працівниками банків. Якщо вже надійшов дзвінок, цей дзвінок варто перервати і самому зателефонувати на гарячу лінію банку або ж звернутися особисто у найближче відділення цього банку, в якому обслуговується людина. Наступний сеанс лікування Аліні призначили на 16 квітня. До цього часу родині необхідно зібрати на медпрепарат хоча б 140 тисяч гривень. На весь курс лікування жінці необхідно майже півмільйона. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. 250 фанатів футбольного клубу «Карпати» розтрощили вагони потяга «Львів-Запоріжжя». Вони їхали на матч своєї команди в Кіровоградську область. У поїзд молоді люди сіли у Львові і всю дорогу дебоширили. Розбили скло у вікнах та тамбурах. Викинули з поїзда 21 матрац, 25 подушок та стільки ж комплектів постільної білизни. Далі їм полетіли зимова ковдра та три вогнегасники. Пасажири скаржилися на хуліганів, тож правоохоронців доводилося викликати майже на кожну станцію. Але, як ідеться на сайті «Укрзалізниці», жодних заходів, аби вгамувати фанатів, поліцейські не вживали. Платний в'їзд до Лондона. Від сьогодні водіям старих авто та мотоциклів доведеться платити за поїздки по столиці Великої Британії. До того ж, чималу суму. Скільки та чому, розкаже Світлана Чернецька, вона у платній зоні ультранизьких викидів. Відсьогодні майже весь Лондон став простором особливого екологічного контролю. Тут запровадили зону ультранизьких викидів. Мета – очистити повітря столиці, адже шкідливі викиди пов'язують із астмою, серцевими нападами, інсультами і скороченням тривалості життя загалом. Нововведення стосується автомобілів, які найбільше забруднюють довкілля. Це машини до 2006 року випуску, мотоцикли до 2007 та дизельний транспорт до 2015. Ми повідомляємо водіїв, якщо ваш транспорт забруднює повітря, вам доведеться платити значно більше, щоб користуватися ним і надалі. Реальність убивча, рівень забруднення лондонського повітря перевищує всі норми. Тож або коріться жорстким стандартам викидів, або платіть.
Платити доведеться чимало – 12,5 фунтів і в будні, і у вихідні. Це на додачу до збору проти заторів, який діє в центрі Лондона, ще 11,50 у будні. Тобто один день їзди у столиці може обійтися у 24 фунти. Це понад 800 гривень. Альтернатива – купувати нову машину, що теж для багатьох не по кишені. Перша реакція була, чому так суворо з мотоциклами, ми ж не дуже впливаємо на забруднення. Усе-таки не стоїмо в заторах із запущеними двигунами, можемо пробратися крізь скупчення транспорту. Але потім прийшло усвідомлення, Лондон справді має велику проблему із забрудненням, тож вони просто намагаються її вирішити. Результат від нововведення чекають уже за 2 роки. Сподіваються знизити рівень токсичних викидів майже наполовину. А тоді хочуть розширити платну зону. Наразі Лондон – абсолютний лідер щодо обмеження руху транспорту в столиці. А у цілому світі немає відповідника зоні ультранизьких викидів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці – Британське бюро телеканалу «Інтер». Сполучені Штати виводять війська з Лівії. Напередодні стало відомо, що повстанці на чолі з генералом Хафтаром готують наступ на столицю України. Більше розкаже Олексій Пшемиський. Вітер війни в Тріполі. У Лівії, де вже 8 років триває громадянська війна, готується до масштабних боїв за столицю. До околиць міста підступають батальйони лідера повстанців генерала Хафтара. Лише за останні дні тут загинуло понад 30 цивільних. Практично захоплено головний міжнародний аеропорт. В уряді прем'єра Фаїза Аль-Сараджа, якого підтримує Захід, закликали світову спільноту стати на захист демократії в країні. Ми закликаємо світову спільноту не ототожнювати агресора з тим, хто лише намагається захиститись. Не ототожнювати тих, хто прагне війни з тими, хто прагне демократії. А тих, хто проти нас, закликаємо. Не втручайтесь у справи нашої країни. Загострення воєнного конфлікту в Лівії збіглося з візитом до країни генсека ООН. Антоніо Гутереш, який сподівався провести переговори з Хафтаром, терміново залишив країну ні з чим, лише пообіцявши підтримку. Ми ніколи не перестанемо підтримувати лівійський народ. Напередодні у Вашингтоні заявили, що ситуація в столиці Лівії надто небезпечна, і оголосили термінову евакуацію своїх військових, які проводили тренування місцевих бійців та охороняли дипломатичні представництва. У Вашингтоні наголошують, рішення про виведення військових не означає, що США припиняють підтримку Лівії. Дії повстанців Хафтара тут рішуче засуджують. Утім, евакуація з Тріполі цілком відповідає політиці глави Білого Дому. Дональд Трамп неодноразово наголошував, роль світового жандарма більше не для Сполучених Штатів. Увага до внутрішніх, а не до зовнішніх проблем. Частина його передвиборчих обіцянок американцям. Такою позицією неодмінно хотіла б скористатися Росія, адже після повалення режиму Каддафі у 2011-му Лівія стала частиною не лише політичних, а й економічних інтересів Москви. Величезні поклади нафти в країні оцінюють у понад 100 мільярдів доларів. Журналісти та міжнародні спостерігачі вже неодноразово заявляли про неофіційну участь російських військових у лівійському конфлікті на боці повстанців Хафтара. Тим часом російський бізнес активно заходить на контрольовані бойовиками східні території країни. Чи вдасться все-таки зупинити кровопролиття в країні та змусити обидві сторони сісти за стіл переговорів, залежатиме від міжнародної спільноти. Із Вашингтона Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко. Подробиці телеканал «Інтер». Від якої природної аномалії постраждав Техас, скільки коштує трон Наполеона та де відбувся найкоротший у світі концерт? Про це та інше далі в нашому огляді. У Техасі випав град завбільшки із тенісний м'яч. Природну аномалію приніс із собою потужний шторм. Стихія побила дахи будинків та машини. Пошкоджену лінію електропередач. 180 тисяч мешканців штату залишилися без електрики. Циклон продовжує сунути на захід, до Північної Кароліни. Швидкість вітру сягає 135 кілометрів за годину. Синоптики застерігають про ймовірні торнадо. В Китаї поліція затримала крадія, який намагався втекти від них з карнизу 22-го поверху. Правоохоронці намагалися арештувати підозрюваного у пограбуванні. Зловмисник, погрожуючи власниці крамниці ножем, забрав в неї банківську карту та зняв з рахунку 10 тисяч юанів. Це близько 1500 доларів. Коли поліція завітала у помешкання крадія, він намагався втекти у вікно. Після вмовлянь чоловік погодився не вчиняти самогубства, а здатися поліції.
У Франції за 500 000 євро пустили з молотка трон Наполеона. Початкова ціна різьбленого і вкритого позолотою імператорського крісла становила лише 80 тисяч євро через суперечки про справжність раритета. Та експерти запевнили, на ньому і справді сидів французький монарх. Досі вважалося, що всього існує 5 тронів Наполеона Бонапарта, і всі вони зберігаються у Франції. Цей же опинився в музеї американського Сан-Франциско. Хто став новим власником крісла, не повідомляють. Освідчення на футбольному полі. У Румунії асистент арбітра запропонував руку і серце своїй колезі, яка теж працює ленсменом. На початку матчу на кромці поля хлопець опустився на одне коліно та простягнув коханій каблучку. Дівчина прийняла пропозицію. Нечисленні глядачі відверто раділи за молодят і зустріли незвичну подію оваціями. Чи вплинуло це на результат матчу, не повідомляють. Найкоротший концерт у світі влаштував американський співак Роберт Сільвестер Келлі, відомий під сценічним псевдонімом Ар Келлі. Його виступ в нічному клубі в Іллінойсі тривав 28 секунд. Келлі виконав лише кілька рядків однієї зі своїх пісень. Раніше його звинуватили у сексуальному насильстві. Таким незвичним виступом музикант закликав пресу заспокоїтися. У білоруському Логойську креативно попрощалися із зимою. Сноубордисти у кумедних костюмах скочували сел з гори у наповнений водою басейн. За їхніми витівками спостерігало прискіпливе журі. Переможців визначили у категоріях «Найкращий костюм», «Найскладніший трюк» та «Найдовше плавання». Фестиваль відбувається вже в 9-й і збирає чимало глядачів і учасників. У Франції стартував міжнародний фестиваль повітряних зміїв. Уже в 33-тє команди з багатьох країн зібралися на пляжі містечка Берг-Сюрмер. Одні змії вражають красою, інші дивують розмірами. До всього цьогоріч учасники планують встановити світовий рекорд. До запуску готують повітряного гіганта завбільшки 150 на 40 метрів. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.